У Запоріжжі проводять безплатні екскурсії для переселенців, організовують знайомство з містом місцеві гіди. За словами екскурсоводки Світлани Козиряцької, розраховують на популярність таких заходів, адже у Запоріжжі прихисток знайшли понад 100 тисяч переселенців. Переселенка з Енергодара Наталя прийшла на екскурсію, аби дізнатися більше про Запоріжжя. Все цікаво, я такого не знала. Ну, тому і пішла, що живу недалеко, а нічого не знаю про Запоріжжя. Це вже друга безоплатна екскурсія, яка відбулася у місті для переселенців. Першу організували для бердянців минулої суботи. Як правило, приходять до 20 осіб, каже екскурсоводка Світлана Козиряцька. Маршрут розпочинає з залізничного вокзалу, що в Олександрівському районі. Це початок 20-го століття, самий початок 1902-1903 роки. От, ну, це знакова подія, коли будували тут залізничні вокзали, да й взагалі залізницю, тому що місто наше, Олександрів, сучасне Запоріжжя, якраз в ті часи дуже активно розвивалось економічно. Маршрут екскурсії розробляли так, аби у разі повітряної тривоги поруч були укриття, каже начальник обласного відділу туризму та курортів Євген Коваленко. По-перше, це можливість людям, які спасалися від біди і знайшли прихисток у нас в місті, познайомитися з містом. По-друге, це все ж таки дасть якийсь поштовх екскурсійній діяльності, щоб все ж таки екскурсоводи змогли займатися своєю діяльністю, заробляти якісь кошти, підтримувати економіку. Загалом переселенцям показали понад 15 локацій. Одна з них – третій корпус Запорізького національного університету. Раніше тут була жіноча гімназія, збудована 1897 року. 8 класів вони тут навчалися. Теж така класична гімназія. Дівчатка навчалися тут не тільки різним дисциплінам, ну, загальна освіта, да, там, починаючи з закону Божого, математика. Екскурсія триває 2 години та завершується в Запорізькому обласному краєзнавчому музеї. Переселенка з Дніпрорудного Тетяна прийшла разом з дітьми. Каже, дізналася про екскурсію через Васильівський хаб для внутрішньопереміщених осіб. В Запоріжжі були і в краєзнавчому музеї були, але ми заходили лише подивитися там тварин. Насправді дуже було цікаво прийти саме на цю екскурсію, щоб дізнатися саме історію Запоріжжя, тому що наша проблема в тому, що ми не знаємо історії. Розповіли про деякі райони, старе місто, потім Шевченківський район, що він як недалеко знаходиться, почали з ЖД-2, де я знаю, де воно тепер знаходиться, і може десь колись мені це пригодиться. Благодійні екскурсії відбуватимуться щотижня, каже Євген Коваленко. Записатися можна через Пологівський, Бердянський, Мелітопольський та Васильівський хаби для внутрішньопереміщених осіб. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.